Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо. Мешканці будинку на вулиці Шевченка, 338, живуть зі страхом, що їхній дім у будь-яку хвилину завалиться. Стіна панельної дев'ятиповерхівки осідає через підмитий фундамент. Люди благають про допомогу, та чиновники не реагують. У справу втрутився народний контроль. Пан Тарас б'є на сполох. Те, як просідає стіна, видно на його шпалерах, які вже нагадують гармошку. Тільки от музику вона грає не найкращу. Щоночі мешканці чують, як тріскають стіни. Та вода, коли сталася аварія водопроводу, підбивала от подушки фундаменту. В результаті тепер фундамент просідає. Була менша яма, стала більша. Буде вода далі текти, буде ще більше. І все, поки не завалиться, та й тим скінчиться. Поночі як тріщини, трісь. На першому поверсі взагалі двері перекусило. По стінах тріщини. Координатор громадського руху «Народний контроль» у Шевченківському районі Львова Михайло Дідух нагадує, що чиновники зобов'язані зреагувати на численні прохання мешканців будинку. Він вимагатиме, аби місцева влада забезпечила всі умови для того, щоб фундамент укріпили. Народний контроль іде у Шевченківську адміністрацію. Там чиновники нас запевнили – стіну укріплять. Маяки ми поставили на протязі цього тижня. Буду замовляти будівельну експертизу, щоб встановили, чи є прогрес, чи нема прогресу. Ми триматимемо вирішення проблеми на контролі. Звертайтеся до Народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.